Ганна з трирічним Артемкою поспішає додому. Там, сподівається, жінка вже має потеплішати. Через аварію на тепломагістралі, яка сталася у суботу на Мишлянському районі міста, вихідні для родини Ганни видалися геть холодними. Маленький Артем почав кашляти та увесь час намагався зігрітися під ковдрою. Під одіяло вилізти не можемо, одягаємо одразу дві кофти, штани, носки. Так і сидимо вдома під одіялами, більше нічого не можемо. Нікуди не вийти, нічого зробити не можемо. А декому з батьків повезло більше. Із домашньої холоднечі діточок повели відігріватися у садочки. Спеціально позвонила в садик, узнати, тепло там чи ні, приводити. Вони кажуть, приводити, вже нам включили. Едуард також мешкає у багатоповерхівці, що потрапила до холодної зони. Стовпчик термометра у квартирі вихідними не піднімався вище 14 градусів. Та численні звертання до комунальних та інформаційно-диспетчерської служби не дали жодних результатів. Ні тепла, вже більше суток, три сутки. Дзвонимо на теплосеть, ніхто телефон не бере, не знімає трубку. Дзвонив на службу вчора 1562 і сьогодні дзвонив службу 1562, розумітельного відповіді не було. Роботи ведуться, роботи ведуться. Це весь ответ. Магістраль, що подає теплоносій від ТЕЦ-4, не витримала навантаження у суботу 24 лютого близько 15 години. А потім почалася ланцюгова реакція. Пориви у різних місцях фіксували о 9 вечора та вночі о 2 і о 5 годині ранку вже 25 лютого. Без теплопостачання залишилися 145 об'єктів житлової та соціально-побутової сфери, а саме 129 багатоповерхових житлових будинків, 5 лікувальних закладів, 3 школи, 7 дитячих садків і один дитячий будинок. Це вчорашнього дня, десь 14 часов, стали вже охлаждатися батарейки, ми почувствовали, що неладно, і тут же нам сообщили, що пориви, що потрібно, в общем-то, предпринимати міри. Ми їх моментально прийняли, значить, дітей, які у нас із сімей, таких 40 дітей, у нас 40 коєчок, відзвонили, відправили домой, а 57 дітей брошених. Это дети, лишенные родительского попечения. Ну, вы уже увидели, да, что мы им обеспечили все необходимое. Щоб забезпечити теплом хоча б дитячий будинок та лікарню, довелося працювати безперервно. Аварійні бригади теплових мереж змінювали одна одну. 700 мм труба прийшла в негодність. Зробили, розрили, зробили, заварили. Все, зараз, бачите, устранення, все ниже. Зараз будемо запускати, заповняти водою. Щоб допомогти місцевим мешканцям зігрітися, було розгорнуто 6 мобільних пунктів обігріву ДСНС та 4 стаціонарних пункти, що знаходились у навчальних закладах. Також роздавались обігрівачі. Аби проконтролювати ситуацію, до Харкова вилетів перший заступник голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій Олег Мельчуцький. Спрогнозувати, ну ви ж самі розумієте, в якому стані ті теплові мережі, які прокладалися ще в минулому столітті. Тобто я правильно розумію, причина поривів – це саме зношення? Стан, так, да, звичайно. А у четвер аналогічний порив трапився на вулиці Шатилівській. Через аварію на тепломагістралі без опалення залишились мешканці більш ніж 300 будинків та учні 21 закладу освіти. Причиною аварії виявилася велика діра у трубі. Сьогодні несправність ліквідовано. Місцеві мешканці радіють, що все нарешті закінчилося. Спочатку, коли не топили, було як в зимні времена. Холодно. А сейчас затопили, отлично все, понимаешь? Теперь мы спортивные костюмы снимаем теплые, и все хорошо сейчас. Сейчас хорошо, вот смотрите-ка, очень хорошо сейчас. Щодо аварії у Немишлянському районі, то, як запевнили в облдержадміністрації, будинок дитини та медкомплекс підключили до тепломережі ще напередодні ввечері. Теплопостачання здійснили по резервній лінії. На основній магістралі було усунено дефект та розпочато заповнення системи. Щодо житлових будинків, то сьогодні вранці було підключено 18 будинків з 81. Наразі фахівці займаються розвоздушуванням ліній. До вечора понеділка усі наслідки мають бути усунені, обіцяють чиновники. Світлана Яченіна, Олег Мартинюк. Агентство телевидения новости.